Презентація книги Віктора Козоріза «Драбі від Рабівщина» відбулася на спільному засіданні краєзнавчого відділу обласної бібліотеки імені Шевченка та обласного клубу краєзнавців «Молода Черкащина». Її автор – уродженець села Великий Хутір Драбівського району, журналіст за фахом, який живе і працює в Харкові, небайдужий до долі своєї малої батьківщини. І зробив, на думку істориків та краєзнавців, просто титанічну роботу. Автор підійшов не такими шаблонними методами працював, а по-своєму, самобутньо. Ну, історія Драбівщини цього і заслуговує. Розкрито дуже багато або зовсім невідомих, або маловідомих фактів і подій минулого краю. І що я хотів би, не заглиблюючись у зміст книги, сказати, що сам вихід книги у світ, оце він дуже повчальний і зразок чи приклад для наслідування, тому що тут працювала і районна рада, районна адміністрація, тобто це співпраця влади із громадськими дослідниками. Віктор Козоріз працював над книгою 10 років. Опрацював матеріали архівних, бібліотечних та музейних фондів, публікації газет і журналів, спогади очевидців, укладав таблиці тощо. Аби таке солідне, науково-популярне видання побачило світ, автора підтримала Драбівська районна влада, виділивши 110 тисяч гривень в рамках районної програми розвитку краєзнавства. Книга – це довгоочікуване дитя. Коли я її перше побачив і вийшла з друку, то справді я поцілував, тому що, мабуть, якщо і залишиться якийсь слід, в тому числі і невеличкий мій слід у історії, то це ця книга, так? Тому що все минуще, а книги – це вічність. У книзі розкрито віхи історії Драбівщини. В історико-документальних нарисах висвітлено найголовніші події – життя і діяльність відомих людей. Показано самобутність господарства і культури краю. Видавці зізнаються, такого ґрунтовного видання про історію одного району вони ще не друкували. Наше видавництво «Вертикаль» спеціалізується на краєзнавчій літературі. Це відрізняється від того, що воно більш глобальніше. Воно написано не загально наукове, воно як науково-популярне для любого читача і інформація, яка ще зовсім жодного разу ніде не друкувалася. Фахівці з історії свідчать, солідне видання на 560 сторінок є найповнішим виданням історії Драбівщини з найдавнішого періоду історії до повоєнних років 20-го століття. А нам, для черкащан, це надзвичайно цінне, оскільки останнє видання фундаментальної історії Черкащини, це історія міст і сіл, яка вийшла в 1972 році, після цього не видавалось. Це історія кожного району Черкаської області. На сьогодні в нас немає такого фундаментального видання, за виключенням видання Віктора Жадька «Черкащина. Універсальна енциклопедія». Це енциклопедичне видання. Тому оце видання, яке сьогодні ми презентуємо, яке презентувалося, яке ми сьогодні бачили, це є, відповідно, вже готовий розділ нового видання, яке ми думаємо, що в майбутньому матиме місце в історії Черкаської області. Дай Боже, щоб була Черкаська область, не зникла з карти, і ми будемо все це робити. Тираж видання невеликий, тому поки що його отримують лише основні бібліотеки району та області. А всі небайдужі до історії читачі можуть почитати книгу в електронному варіанті на сайті Драбівської районної ради чи державної адміністрації.